На Львівщині інструктори 184-го навчального центру тренувалися долати водні перешкоди на БМП. Перед форсуванням кожну бойову машину перевіряють на герметичність. Перший етап замачування – це коли гусениці касаються ґрунта, другий етап замачування – техніка на плаву. На етапі замочування кожен екіпаж перевіряє, наскільки якісно він підготував техніку. Перевіряв всі лючки, лі смазані, лі, протікають, не протікають. Спочатку ми опускали машину, виходить, перевіряли, а далі поступає, не поступає. Ну, в принципі, машина була готова, справно. На воді бойова машина поводиться зовсім не так, як у похідному строю. Тож від вправності та впевненості водія залежить життя екіпажу. З чим порівняти? Ну, не знаю, то саме, що поплавав даже під водом. Ну, відчуття нормальне, ліпше, ніж по-похідному. Всі екіпажі впоралися із завданням без зауважень, а відтак зможуть самостійно проводити такі заняття з підлеглими. Олександр Візгін, Олексій Мазурін, Роман Поронюк. Військове телебачення.